Повний перелік, що заборонено робити ФОПам, зібрав у цьому відео. У ролику проговоримо як речі, через які можуть позбавити єдиного податку, так і більше рядові речі, через які єдиного податку не позбавлять, але, як бачу, з багаторічної практики через це можуть бути проблеми. Наприклад, чи ви знали, що ФОПам, які мають РРО, заборонено здавати нульові ЗЕД-звіти? Або єдинники насправді мають можливість продавати вино та пиво. Тому зараз із переліком всіх заборон та обмежень розберемося, щоб ви були в курсі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб отримувати безкоштовні поради у відео. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Давайте почнемо обговорювати тему заборон з того, через що взагалі важливо про це знати. Проблеми у ФОП можуть виникнути у двох випадках. Перше – це допущення якихось помилок і отримання штрафу, а друге, що більш глобальне – це порушення умов перебування на спрощеній системі оподаткування, за що скидають на загальну систему оподаткування і перераховують податок за отриманий дохід, як на загальній системі оподаткування, причому роблять це ще й заднім числом з моменту виявлення помилки, а не з моменту перевірки. На щастя, всі випадки, коли можуть позбавити спрощеної системи оподаткування, відносно прозорі, і їх чітко зазначено в податковому кодексі, ну і там фактично немає двозначності. Саме стаття 299.10 податкового кодексу дає перелік всіх заборон, які є прямими червоними лініями. Податківці у консультації ЗІР вказують технічний алгоритм позбавлення статусу єдиного податку. І згідно із статтею 299.11 податкового кодексу, у разі виявлення податкової під час проведення перевірок порушення платником єдиного податку умов перебування на спрощеній системі оподаткування, анулювання реєстрації проводиться за рішенням податкової, яке обов'язково має бути прийнятим на підставі акту перевірки, і це робиться з першого числа наступного кварталу, після якого допущено порушення. А ФОП зможе повернутися назад на свою систему оподаткування аж за 4 квартали. Хочу звернути увагу, щоб позбавити єдиного податку, має бути перевірка. Я на це акцентував. На підставі перевірки прийнято акт, а далі має бути рішення податкової про анулювання реєстрації єдиного податку. Якщо цей алгоритм порушено, позбавлення спрощеної системи оподаткування незаконне, а так податківці досить часто роблять. Якщо перевести все це в прості слова, то коли ви допустили якусь з помилок або ж її не помітили, або просто ігнорували, то далі ви можете працювати рік, два чи навіть більше в межах строків давності, податково заднім числом перекине вас на загальну систему оподаткування і перерахує податок як загальну систему. Почнемо з першої заборони, яка встановлена для єдинників. Якщо ФОП на першій або другій групі перевищив свій ліміт річного обороту, він має два варіанти. З наступного кварталу перейти на третю групу, тобто вищу ставку, або на загальну систему оподаткування. Якщо він цього самостійно не зробив, в разі перевірки податково переведе вас заднім числом на загальну систему оподаткування. Якщо ви ФОП третьої групи і перевищили свій ліміт обороту, ви можете перейти тільки на загальну систему оподаткування, опції вище у вас нема, а якщо цього не зробили, та ж сама картина. Коли відбувається податкова перевірка, заднім числом вас перекидають на загальну систему оподаткування і перераховують дохід. Хочу звернути увагу на наступне типове питання. Я пропустив квартал або навіть декілька кварталів, чи можна перейти на загальну систему оподаткування пізніше. Перейти, в принципі, пізніше ви можете, але треба розуміти, що податкова вас при перевірці буде все одно переводити на загальну систему оподаткування з наступного кварталу після вчинення вами порушення. В цьому контексті ще також хочу показати вам консультацію податківців, в якій вони кажуть, що відповідальності за заниження доходу для ФОП на першій-другій групі не передбачено. Але якщо на перевірці буде виявлено переліміт, то застосують санкції, які ми вже з вами проговорили. Наступне порушення, яке може бути вчинено ФОПом, через яке позбавляють статусу єдиного податку, це порушення способу розрахунку. Згідно зі статтею 291.6 податкового кодексу, платники єдиного податку першої, другої та третьої групи повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи чи надані послуги виключно в грошовій формі,
Готівкою або безготівкою можете прийняти гроші. Зверніть увагу, що цей пункт не поширюється на четверту групу спрощенців, але це означає, що обмін одного товару на інший, взаємозалік, бартер, подарунки, розрахунки бонусами, відступлення права вимоги – все це для єдинників строго заборонено і офіційно по документах проводити, звичайно, що не можна. В тому числі в касовому чеку показувати теж не можна. Причому закцентую увагу на комісію, яку у вас отримує банк, Новопошта чи інша фінансова організація. Це не вважається бартером чи взаємозаліком, і проблем з цим на практиці, коли у вас утримали комісію, не виникає. Також податківці не заперечують у отриманні компенсації за комунальні послуги, але системно наголошують, що така компенсація включається в дохід єдинника, оскільки є складовим орендної плати. Також ФОПу не можна займатися видами діяльності, що заборонені на спрощеній системі оподаткування. Ну і навіть якщо КВЕД дозволений на спрощеній системі оподаткування, ним все одно не можна займатися, якщо ви його не включили у перелік своїх КВЕДів як єдинник. Ці заборони є як загальні, так можуть стосуватися певної групи. Наприклад, ми чітко знаємо, що на першій групі можна торгувати лише товарами на ринку або надавати дрібнопобутові послуги. Якщо ви захочете відкрити інтернет-магазин, наприклад, на першій групі, це вже звичайно, що буде порушення і позбавлять вас спрощеної системи. Крім того, для всіх єдинників загалом є стаття 291, яка забороняє певний спектр видів діяльності. Загалом перелік заборонених видів діяльності складається з 17 позицій. Не можна проводити азартні ігри та лотереї, забороняється обмін іноземної валюти, виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів, але хочу зробити ремарку, що можна продавати паливно-мастильні матеріали в тарах до 20 літрів, та можна продавати пиво, вино, сидр та пері, тобто слабий алкоголь. Заборонено видобуток, виробництво, реалізацію дорогоцінних металів і дорогоцінного каміння. Також не можна видобувати і реалізувати корисні копалини, тобто завод не можна зробити. Діяльність у сфері фінансового посередництва, в тому числі, часто сюди засовують і поворотну фінансову допомогу, яку єдинники не можуть надати, але можуть отримати. Крім того, заборонена діяльність з управління підприємствами, що відносно очевидно. Заборонена поштова діяльність, але водночас дозволена індивідуальна кур'єрська діяльність. Заборонено продавати антикваріат, а також не можна бути організатором гастролів. Зараз ми продовжимо обговорювати заборони і далі, але хочу нагадати, що вже 4 листопада стартує мій курс «Самоаудит ФОП». Курс складається із 3 вебінарів, а також онлайн-форуму, де можна буде задати питання голосом. Ознайомитися із програмою навчання та забронювати собі місце можна за посиланням в описі до відео. Стартуємо вже 4 листопада, тому поспішіть, всіх буду радий бачити на курсі. Також по податковому кодексі в різних статтях розкидані і інші заборони для ФОПів. Наприклад, проведення технічних випробувань та досліджень. ФОПи також не можуть бути страховим брокером, банком чи надавати інші фінансові послуги, але можуть бути страховим агентом. ФОП-спрощенець не може бути податковим нерезидентом України. А також, якщо у вас два квартали підряд борг становить понад 3060 гривень, вам теж можуть анулювати єдиний податок. Також зверну увагу загалом на кількість КВЕДів у єдинника. Податківці у своїй консультації нас запевняють, що ви можете обрати в принципі скільки завгодно КВЕДів, якщо ви єдинник, і включити це в свою виписку. Але головне, щоб вони не суперечили умовам перебування на єдиному податку. І ще трішки хочу повернутися до останньої помилки щодо податкового боргу у 3060 гривень. Хочу тут закцентувати на певні технічні моменти. Ми з вами говорили, що єдиний податок можуть анулювати тоді, коли відбулася перевірка. Накладено акт перевірки, і після цього є рішення податкової про анулювання єдиного податку. Це дуже принциповий алгоритм. На практиці податківці перші два кроки із проведення перевірки та акту перевірки часто пропускають і зразу анулюють єдиний податок своїм рішенням. І є дуже багато успішних судових справ, де через це недотримання формальної процедури рішення податківців про анулювання єдиного податку суди скасовують. Окремо хочу також зупинитися на здачі ФОПами-єдинниками приміщення в оренду. Для єдинників є два рівні обмежень. Перше, дозволено здавати загальну житлову площу до 400 квадратів, комерційну площу до 900 квадратів, а земельні ділянки до 0,2 гектарів в оренду. Крім того, єдинники на першій групі взагалі не можуть цим займатися, на другій групі можуть здавати приміщення в оренду приватним особам або іншим єдинникам, а от на третій групі вже можна здавати в оренду приміщення будь-кому, в тому числі нотаріусам, ОСББ, державним органам, банкам і так далі. Цей ліміт можна легко збільшувати, якщо ви, наприклад, відкриваєте юридичну особу, яка здає нерухоме майно в оренду.
оренду. Для неї жодних лімітів по площі немає, але вона теж може бути єдинником на третій групі спрощеної системи оподаткування. У ФОП також є подвійний ліміт щодо найму працівників на роботу. ФОП першої групи взагалі не може мати працівників, ФОП другої групи може мати до 10 працівників, ФОПи третьої, четвертої групи не мають ліміту у найманій праці. Але, звертаю увагу, у разі, якщо ви приймаєте на роботу більше 7 людей, у вас обов'язково має бути особа з інвалідністю. А якщо її немає, то за рік готуйтесь платити орієнтовно 50-60 тисяч штрафу, хоча саме за відсутність особи з інвалідністю вас єдиного податку насправді не позбавлять, але штраф все одно неприємний. Зараз ми з вами проговоримо, що ще не бажано робити на єдиному податку, щоб не отримати проблем, а поки хочу зробити проміжний підсумок. Щоб вас не позбавили єдиного податку, не перевищуйте ліміт доходу своєї групи. Проводьте розрахунки тільки в грошовій формі, тобто готівка або безготівка. Слідкуйте за своїми кведами, щоб вони, по-перше, були включені у перелік ваших видів діяльності, ну а по-друге, звичайно, щоб вони не були заборонені і не суперечили перебуванню на спрощеній системі оподаткування. Не здавайте нерухомість в оренду площею понад 400 квадратів житлової площі, 900 квадратів комерційної та понад 20 соток землі. Якщо ви єдинник першої групи, взагалі ви не можете здавати нерухомість в оренду. Єдинник другої групи може надавати послуги тільки іншим єдинникам або фізособам, це дуже важливо. А от єдинники третьої групи можуть надавати послуги всім без обмеження, в тому числі оренду. Також дотримуйтесь ліміту по кількості найманих працівників. Ми з вами проговорили, за що позбавляють єдиного податку, але хочу заакцентувати, за що не позбавляють єдиного податку, але все одно, якщо ви це будете робити, це може привернути увагу контролю податківців, і вас можуть перевіряти і цікавитись вашою діяльністю. Давайте прокомунікуємо, через що вами може зацікавитися податкова і призначити вам перевірку різного роду. Зараз більшість ФОП насправді мають касовий апарат. Якщо у вас він просто зареєстрований і ви його ніколи не включаєте, бо немає потреби, краще скасуйте реєстрацію, тому що це може викликати підозру. Так само, якщо ви закриваєте Z-звіт, тобто зміну з нулями, це теж виглядає підозріло для податківців. Якщо ви системно невчасно платите податок і невчасно здаєте звіти, це підозріло. Якщо ви співпрацюєте з іншими ФОП чи юрособами, які подають по вас звіт 4DF, в яких вказано суму оплати на вашу користь, податкова знає ваш дохід. Якщо ви меншу суму доходу вкажете в річний звіт, це проблема. Так само з касою, якщо у вас по касі більший дохід, ніж у звіті, це теж проблема. Якщо у вас фіскальні чеки не мають всіх обов'язкових реквізитів, наприклад, для платників акцизного податку часто немає коду ОКТЗ або штрих-коду акцизної марки, це проблема, податківці це бачать в онлайн-режимі. Для єдинників типова помилка – це не вказання ставки оподаткування без ПДВ, або ж, наприклад, невірне відображення реквізитів еквайрингу у фіскальному чеку. Це все податківці бачать в онлайн-режимі і можуть призначити перевірку. Якщо у вас велика кількість повернень у порівнянні з аналогічними ФОПами у вашій індустрії, це теж проблема. Також, якщо ФОП по касі постійно невчасно здає Z-звіти із запізненням, теж через це можуть призначити перевірку. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, яке ви бачите на екрані. Побачимось в наступному ролику, впевнений, воно буде для вас корисним.